Іван Білоусець з Краматорська лікується у реабілітаційному відділенні Тернопільської психоневрологічної лікарні. Чоловік отримав поранення на Луганщині. В такому стані ти не розумієш, ти встанеш на ноги, не встанеш. Поставили і почали трохи робити кроки. Чим більше, тим краще. З Іваном працює фізичний терапевт Максим Петрів. Він не міг взагалі робити ніяких рухів ногами, і коли ми прийшли, запитали, чого ви очікуєте від реабілітації, він сказав, що я хочу хоча б в кріслі колісному самостійно пересуватися. На перших етапах це була просто ходьба. Ходьба в спеціальних адаптивних пристроях, в ортезах. З 22 грудня в Тернополі проходить реабілітацію і Вадим. Бійця поранило під час мінометного обстрілу позицій. Уламки від міни потрапили в спину. Після цього чоловік перестав ходити. Почали ноги вже шевелитися трохи. Ну, чувствую, ліва добре, права трохи слабше. Складно. Ну, треба, молодий ще, дитина 8 років, ходити ж треба, гратися з ним все ж. Правильно, заради нього і стараюся. В іншій кімнаті з бійцями працюють ерготерапевти. Володимир Костюк після поранення також був повністю лежачим. За 5 місяців реабілітації зміг розробити руки та ноги. Останній місяць більше пальців згинаються. Не тільки тако згиналося прямо. А тепер, бачите, ну, в першому суглобчику згинаються і в другому. Це якщо по руках. Трошки руки вище піднімаються, носки можу вдягнути, штани. За останній місяць футболку можу зняти. Працюємо зараз над зміцненням сили і витривалості у верхній кінцівці. Безпосередньо бачимо зараз у правій руці. Допомагає йому ця така система підвісна, тому що йому дуже важко піднімати догори. Це полегшує завдання захоплювати і переміщувати предмет у сторону. Ось. В загальному прогрес у нас є з цим пацієнтом. Він зараз піднімає вище на 10 см порівняно з 2 місяці тому руку. Стала сила пальчиків більшою, тому ми можемо захоплювати вилку, ложку. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, такі відділення хочуть відкрити в кожній кластерній лікарні в Україні. 288 закладів охорони здоров'я вже мають сьогодні пакети на стаціонарну реабілітацію. Із них 198 – це кластерні і надкластерні. 68% потребують ремонту. Тобто ми можемо говорити, що 32% цих закладів вже з ремонтом. Не скрізь вони такі, як в цьому закладі, але ми хочемо, щоб всі тягнулись саме до таких стандартів, які показуємо ось тут. Віктор Ляшко також розповів, звідки беруть гроші на розвиток реабілітаційних відділень. Це залучення міжнародної технічної допомоги або безпосередньо до бюджету, або до конкретного закладу, або до регіонального бюджету. І в комплексі ми вирішуємо питання, які навіть під час війни дозволяють нам розвиватись. Ми робимо ремонти, беремо позики, беремо гранти, працюємо з партнерами, запускаємо міжнародне медичне партнерство. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.